з 11-ї станції Люздорської дороги до житлового масиву Котовського. В Одесі запустили подовжений трамвайний маршрут «Північ-Південь». Його протяжність складає 29 кілометрів. Тривалість поїздки – близько 2 годин. За кермом одного з трамваїв маршруту – Світлана Довгонюк. Зранку вона подолала шлях з однієї кінцевої зупинки на вулиці Паустовського до іншої – на 11-й станції Люздорської дороги. Ми швидко їдемо. Быстро, вперед. Комфорт. Люди сели, все довольны, говорят спасибо, что мы едем. Уже второй тур делаю от начала до конца, все хорошо, все отлично, люди все довольны. 40 вагонів маршруту номер 7 курсують через Лузанівку, Пересип, центр міста, залізничний вокзал. Інтервал руху 5-7 хвилин. Натовпів на зупинках немає. У майже порожній вагон сів Євген. Давно жду этот маршрут. В принципе, удобен тем, что от моего дома до можно попасть в центр города, в первую очередь, как для меня, ну а другим можно попадать на поселок Котовского. Оцінила переваги нового маршруту і Тетяна. Відтепер, аби дістатися до Суворовського району Одеси, їй не доведеться робити пересадку. У мене мама живе на поселку, а ми тут поселились, і тому удобно. Ну, крім поселка Котовська, будемо і по Таїрова, і в город, і взагалі. Очень удобно. Хотя как бы возраст вроде бы не пожилой, но тем не менее очень удобно бывает. Потому что на маршрутке так себе. Бывают забиты, бывают дороги перекрыты, а трамвай идет и идет. Аби запустити цей маршрут, знадобилося 7 років, каже мер міста Геннадій Труханов. За його словами, він найдовший в Україні. Це друге місце. Є такий маршрут, 67 кілометрів в Бельгії. Вот мы изучили ситуацию, мировую практику. 29 километров в Одессе, на друг, следом идет Кривой Риг, 25 километров, 27 километров. То есть самый протяженный маршрут. Четвертая станция Люздорфской дороги. Люздорф. После запуска оновленного 7-го маршрута перестали курсувати трамваи номер 3. Третій трамвай на даний час зупинили, він не працює. 27-й працює за своїм же напрямком. Потім, як я вже сказав, можливі зміни. Ми потім про них довідемо. Буде вивчений пасажиропоток, то, можливо, буде якийсь перерозподіл. Інтервал на 7-му трамвай складає 5-6 хвилин. Якщо б тут був ще й третій трамвай і 27-й, це дуже було б жахливо. Один трамвай став. Було два, а тепер став один. И он, этот интервал через 40 минут между ним. Ну так что, вот. Раньше, я думаю, что не больше 15 минут было интервал, а сейчас он увеличился сильно. И отсюда и трамвай битком. Ольга Лапшина, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.